сяжи. Войдешь ты в летопись веков, бессмертный город нашей славы, святыня русских моряков. На русский военный корабль предлагаю положить оружие и самбо. Русский военный корабль, иди. Японці будуть дуже раді, тому що тут буде написано, що це другий, перший потопила Японія, да, під Цусімою, да. І другий, ніж папа, під Одесою. Варяг, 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 варяг. Ігорич, ви йдете перевіряти, де вам клопотисько? Так, ми це зробимо тут екскурсію на майбутнє для тих дайверів, які потім підуть занурюватися на затоплений крейсер Москва. Як вони розуміли, як тут і що. Ми тут зробимо таку подвійну екскурсію тут, а потім з аквалангами дивитися. Як враження? Поки що спостерігаємо. А. Specialities of our operation in sales right now.